Всім привіт! Сьогодні я розповім, як користуватись Binance Loans. Теорію, як завжди, я виклав на сайті, посилання в описі. Відео ж хочу сконцентруватись на практичній частині. Покажу, як брати позику, контролювати її LTV, Loan to Value, або відношення вартості кредиту до вартості застави, та закривати позику. Хто відкладає теорію на потім, скажу пару слів про суть позики. Вона потрібна для того, щоб ви могли заходити в різні активності не стейблами. Тобто хай це буде Ethereum, Solana, Notcoin, неважливо. І не хвилювалися, що втратите на курсі. Позику можна виводити з біржі і закидати, наприклад, собі на Metamask чи любу іншу біржу. Тобто ви можете брати гроші, закидати їх в активності, і потім вам повертають стейбли, незалежно від того, впав курс чи виріс. Ну, звичайно, як виріс, ви втрачаєте, як впав, то ви дякуєте тому, що позика є. Але краще не ризикувати, тому що якщо, до прикладу, ми розраховуємо зайти в активність, з якої отримаємо $100, так, можливо, монетка виросте і ми заробимо $20-30, але якщо вона впаде і у вас буде там, до прикладу, мінус $100, мінус $200, бо зазвичай заходимо на великі суми, там той самий стейкінг, то, відповідно, і вся суть вашої активності втрачається, тому що ви навіть в мінусі або в нуль вийдете. І краще завжди секюрити свою суму і робити це через хеджування або за допомогою позики. Позикою вигідніше, тому що потрібен менший об'єм. Хеджування треба X2 до суми, а тут X1,5, X1,6. Так, давайте відповідно перейдемо до практики. Заходимо на сторінку Binance Loans, я лишу в описі посилання, або можете просто в гуглі написати Binance Loans. Нажимаєте на кнопку «Запозичити зараз» і внизу вибираєте монету, яку хочете запозичити. В нашому випадку хай це буде Notcoin вверху, що у вас буде забезпечення. В моєму випадку це Stable USDT. Тепер хай я хочу взяти позику на 10 тисяч Notcoin, і нам автоматично вверху поставилась вже сума. Тепер дивіться, варто зрозуміти, 10 тисяч Notcoin – це $29. Давайте заокруглимо до 30. Чому ж до 37? Тому що біржа хоче мати запас по сумі, і щоб коефіцієнт був не 1 до 1, тобто якраз оця LTV. Тут детально воно розписане, якщо коротко, це відношення вашої позики до забезпечення. Не 1 до 1, а 1,5, 1,6. Тобто, якщо я хочу взяти $10, мені треба позику на $10 в якійсь монеті, мені треба мати $15 і бажано ще трохи зверху, щоб докидати. Я зараз покажу. Тому ось, вам це варто зрозуміти. Тепер дивіться, по LTV я вам рекомендую тримати 60-65%. Це щось схоже на фічі, якщо буде зависоко, у вас ліквідне. Тобто, чим нижче, тим краще. Воно зеркально працює. Там, умовно, 60 LTV – це 1,6 від суми. Ну, тобто, вам, щоб отримати 60% LTV, треба мати 1,6 від тої суми, на яку ви хочете зайти. Давайте я трохи докину, бо те, що автоматично поставилось, мене не влаштовує. Я хочу мати повніші відсотки, ось ми вийшли на 65%, ну приблизно, якщо заокруглити. Все, з цим розібрались, ідемо далі. Тут вам показує всю інформацію, річні відсотки, скільки у вас буде приблизно в день капати в відсотках за отримання з позики, тобто 0,1 нот в годину, і при якій ціні вас ліквідує. Можна переключатись NOT USDT або USDT NOT. Все. Щоб запозичити 10к нот, нажимаємо кнопку, готово. Можна, отут нижче вони відразу будуть показуватись, і тепер дивіться, важливо зрозуміти. Заходимо на спот і зразу кажу, ви це можете виводити. Те, що там зверху трохи, це я лишив, не звертайте увагу. Нажимаєте, в принципі, заходите на спот, заходите на монету і виводите її як любу іншу монету. Тобто зняти, вводити адресу, давайте я вам навіть покажу, виводити не буду, але все проклікаю, щоб ви бачили, що ніяких лімітів немає, що там ми не можемо вивести цю суму, вводимо 10 тисяч нота, комісія буде, це просто комісія при виводі, не через позику. І все, можете нажимати зняти кошти і у вас виведеться. Тепер дивіться, давайте назад зайду в лон-сторінку, так, перекладу на українську, поверну, щоб було зручніше. Тепер як контролювати позицію. Як я вже сказав, тут в принципі все розписано, тобто маржин коло 85% і ліквідація при 90%. Як контролювати позицію? Якщо ви бачите, що у вас ЛТВ сильно росте, що ви робите? Нажимаєте на цю кнопку під «Погасити» внизу сірим і докидаєте маржу. В нашому випадку це більше забезпечення рахується. Тобто, до прикладу, я хочу закинути $6, хай буде $6, і в нас відсоток, як бачите, падає.
Нажимаєте «Додати забезпечення», все є, відсоток впав. Тепер зворотній кейс, можливо, вам треба гроші, і ви бачите, що у вас гарно ноткоін просів, ну, тобто, в вашому випадку це добре, але TVшка впала, і ви хочете назад вернути собі якийсь пару доларів. Ну, зараз сума маленька, воно так не здається. Буде сума велика, то лишніми не будуть, якщо треба ліквідка. То переключайтесь тут, саму кнопку нажимаєте, зменшите і вводите. Хай це буде 5 доларів. Нам показує, який після цього буде відсоток, 63, нас влаштовує, окей. Видалити забезпечення. Все, є. Тепер як погасити позику, тобто все, ми, наприклад, постейкали, і нам треба закрити позику, все, токени більше не потрібні. Для початку назад депозитити їх на біржу, вони у вас мають бути в спотовому гаманці, я не виводив нікуди, вони в мене вже є. Тобто, що я маю на увазі, у вас має бути на спотовому гаманці як мінімум 10 тисяч ноткоїна плюс відсотки, які накапали. В нашому випадку супермаленький, плюс 0,1. Нажимаєте кнопку «Погасити», вводите тут кнопку «Max», нажимаєте, воно автоматично вводить суму і підтвердите погашення. Все, є. Ви закрили позику, тепер можете з неї забутись, відсотки вже не капають. І один момент, бо дехто може злякатися, а де мої гроші, де мої USDT-шки? Їх тут не буде в спотовому гаманці. Вони у вас в ерні, тому що Binance позика в ерн відразу... Перепрошую. Binance позика відразу в Earn відправляє. Заходите в активи Earn, тут нажимаєте кнопку «Викупити», вводите Max, спотовий гаманець, ну куди вам потрібно відправляєте. Можна зразу до гаманця. І як бачите, у вас в споті вже є USDT-шки, ноткоін забрався, сума, на яку ми брали позику. І в принципі на цьому все. Цим самим, якщо ноткоін впав, ви нічого не втратили на курсі. Заплатили невеличкий відсоток і ще, сподіваюсь, заробили. Це вам раз буде в нагоді, коли різні стейкінги, івенти, пули, де треба закидати не стейбл, а якусь монету. Ну, а з вами був, як завжди, адмін каналу CryptoCoder. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, буду всім радий. Всі запитання можете також задавати в нашому чаті ком'юніті, там або я відпишу, або хтось інший. Ну, а я з вами прощаюсь і до зустрічі.